Тернополі попрощалися з військовослужбовцем Володимиром Савчуком. Він загинув 12 вересня, виконуючи бойове завдання на Сумщині. Йому було 48 років, він один із тих, хто в перші дні війни стояв у черзі до військомату, щоб стати на захист України, каже його хресна мама Іванна. Він пішов добровольцем. Дуже добрим, чуєним, файним хлопчином ріс, до школи ходив, вчився. Мамі допомагав, до села, до дідуся і до бабці приїжджав. Добра була дитина. Ми з самого серця Гуцульщини, з Криворівня. Хоча наше родинне село – це Ясенів. Там бабуся, там його тато звідти, і він часто приїжджав туди. І бавився війни. У нього якийсь був такий дух воїна, захисника. Він там з ним народився. Володимир Савчук з позивним «Сава» був розвідником. За словами сестри, планував приїхати додому і трохи перепочити. Для побратимів він був прикладом впевненості, безстрашності, рішучості. Він так, як ми, мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів, відновити територіальну цілісність і з перемогою повернутися додому. Але 12 вересня 2022 року вірний військовій присязі, виконуючи бойове завдання за призначенням і забезпеченням оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, поблизу населеного пункту Туря Сумської області, загинув. Двоюрідний брат Володимира каже, він ніколи не скаржився, коли був на війні. Не казав, що йому важко. Коли все ж таки ми мали можливість поспілкуватися, коли він на передовій був, але він говорив про те, що в нього все добре, ви не переживайте, ми все ж таки робимо все для того, щоб ви жили під мирним небом. Каже, ви моліться, ви робіть свою роботу там, на місці, а ми будемо робити тут і спільними зусиллями ми дійдемо до перемоги. Попрощатися з воїном прийшли жителі села Настасів, звідки родом Володимир Савчук. Розповідають, він був доброю людиною і щиро любив Україну. Чесний, справедливий. Патріот. І гостеприємний, і дитина золота була. Похоронили Володимира Савчука на Алеї Героїв у Тернополі. У чоловіка залишились троє дітей, дружина та батьки. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.